Іван Гогусь з Ладичина Миколинецької громади – єдиний мельник у селі. Він працює у млині, якому більше 100 років. Береться зерно, мішок там, наприклад, несеться сюди, в цей бункер. І тут висипається на очистку. Привозили на млин, коли не мали грошей заплатити за млин, це брали, наприклад, 100 кілограм тую мірку зерна. Мельникові там оплачували. Одна мірка десь приблизно 10 кілограмів зерна. Спочатку млин працював на водяній тязі від річки, каже мельник. Раніше млин працював від води. То це вже скільки років? А зараз на теперішній час на електрику. Включаю очистку. Ого, то нема фази нема. Зберігся до наших днів в робочому стані станок для змелювання борошна, каже Іван Гогусь. Металева таблиця на обладнанні вказує на місто та рік виготовлення. Будапешт, 1912. Це є серце млина, яка чи основа, ну, або так, або так. Їду сьогодні і станок, немає ні одного підшипника тут. Зерно сибиться і я регулюю. Ага, треба тут прижати, прижав тут. Треба тут опустити, опустити тут. Це борошно ми отримуємо грубого помолу. Помолу, так. От таке. Щоб переробити 100 кілограм зерна, потрібно 1,5 години часу. У млині також досі збереглися жорна. Зі 100 кілограмів зерна виходить в середньому 50 кілограмів борошна першого сорту і 50 – другого, розповідає Іван Гогусь. Та користуються цим млином місцеві жителі з кожним роком дедалі рідше. Ти господариш, колись тому 15-20 років, як мололи, вони вже помирали. Тепер молодіж. І ми собі купимо пирогів, ми собі купимо хліба, і булочки, і так далі. Млином опікується місцевий фермер Ігор Околович. Він каже, із трьох млинів, які були у селі, зберігся лише цей. Сама будівля, ймовірно, збудована ще у 19 столітті, розповідає чоловік. Опікуюся цим млином, який перейшов як майновий пай від бувшого колгоспу. Люди до останнього і дотепер ще користуються млином, тобто є така якась традиція, вважають, що тут мука найкраща виходить. До нас привозять з навколишніх сіл, теж раніше більше привозили, зараз менше. У планах фермера проводити тут екскурсії. Постараємося зберегти його якомога довше, для того, що якщо він навіть не буде працювати за своїм призначенням, то щоб хоча б він був як згадка про ті часи, адже коли настане перемога і до нас поїдуть туристи, то вони обов'язково захочуть дізнатися про наше минуле. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.